Отже, по суті, є доконаний факт. Підписана угода про передачу літаків і лише може мінятися там термін передачі цих літаків, але це в обмежений період до кінця року. Саме зараз, що ми можемо побачити в реакції російського агресора? Можливо, щось поміняється в його тактиці, можливо, в стратегії. Які наслідки цього проговореного, проголошеного акту про, точніше, підписання документа про передачу крилатої зброї? Ну, дістали ядерний кийок, вони завжди його дістають, коли вони розуміють, що у нас можуть бути зміни на бойовищі, і показали, що в Су-30 і в Су-35 інтегрували найдалекобійнішу ракету, яка в них є, Р-37. Вона, направді, дуже далекобійна, до 300 кілометрів, начебто вони нею будуть пробувати боротися із цими високошвидкісними літаками. Як буде в реальності, побачимо. Чи росіяни щось по-справжньому можуть продемонструвати нове? Ні, не можуть. Окрім зброї масового ураження, вони нічим подивувати більше нікого не зможуть. Вони на вершині свого воєнно-технологічного укладу. Я ж мав на увазі, що поміняється в цей момент. Я розумію, що вони будуть намагатися збити ті літаки, які піднімуться в небо з української території, як, власне, відбувається із нинішніми літаками. Але якісь, можливо, заходи на випередження, можливо, якісь передислокації військ, можливо, якісь нові укріплення. Що ми можемо бачити і до чого потрібно готуватися нашим військовим? Нічого такого, що ви перелічили, не буде. Все, що вони могли показати, вони вже показали все. Вони вичерпні, підкреслюю, вичерпні. Крім кількості особового складу і, на жаль, коректованих авіаційних бомб, новизни з їхнього боку немає звідки чекати. Ми про це вже сказали. Єдине, на чому маю загострити, це перевернути картинку назад. З нашого боку все може кардинально помінятися, якщо F-16 ефективно почнуть працювати проти Су-34, тому що бомби великих калібрів ФАБ-250, ФАБ-500, УПАБ-1500, котрі скидаються до 100 одиниць на добу, направду нам дуже сильно дошкуляють. Але ж у цих бомб є обмежений радіус дії. Тобто вони мають все одно підлетіти до кордону або до лінії боєзіткнення, щоб зачепити ті території, ті регіони, які контролюються Збройними силами України. На цю відстань будуть працювати ці літаки. І ракети F-16 також будуть спокійно добивати і діставати ці літаки. Тобто я правильно вас розумію, що КАБи будуть скасовані, або вони будуть просто відстрілюватися в польоті? КАБи не відстрілюються. Ну, я маю літаки, носії. Носії, так. І тут ми дійсно можемо осягнути перевороту, бо КАБи – це 40-70 кілометрів, не більше. Ракета AIM-120 АМРАМ – це 180 кілометрів. Якщо 2-4 ракети полетіли у бік Су-34, він приречений. Він вижити не може. Цих машин відносно небагато, у межах 80. Якби ми умовно за умовний місяць збили 2-3 десятка, вони були б змушені їх призупиняти використовувати, бо ставити до строю можуть не більше, ніж 6-7 машин на рік. Ми тільки патріотами у лютому місяці зуміли збити більше, ніж десяток. На жаль, більше патріотів ми використовувати в такому режимі не можемо, тому що це велика машина, їй потрібен час, щоб розгорнутися, закріпитися на ґрунті, прицілитися, здійснити пуски. F-16 це роблять на порядок швидше, противник також навчається, і патріот в частині ланцета – це вже зручна ціль. Таку тактику, як новизну, можна було використати рівно один раз, і ми її використали. Пане Петре, мушу зізнатися, я особисто був свідком 4 бойових вилітів новітнього російського літака Су-57, який діяв на Київщині проти наших оборонців біля Ворзеля, Бучі, Ірпеня. Це неприємно вражало. Це дуже потужна машина, яка маневрово проводить свої операції на наднизькій висоті, на великій швидкості. Чи побачимо ми зальоти цієї авіації, коли в нас з'являться F-16? Чи знову вони їх почнуть використовувати? Оскільки я знаю, що у росіян є проблеми з виробленням цих літаків, з їх ремонтом, зокрема, там проблеми з крилом, яке треба формувати, і воно робиться практично вручну. Чи можливо таке, що росіяни теж готуються, і ми побачимо більшу кількість Су-57?
майже дорівнює нулю. Цих машин всього 11, всього-навшого. Виробляти можуть одні-дві поштучно. Це далеко не найкраща машина. Тут є дуже сильний психологічний ефект. Вони подають її як машину п'ятого покоління. Вона дуже-дуже сирувата, бо якби вона мала якусь серйозну перспективу, то індуси би в неї зайшли. Росіяни пропонували величезний консорціум саме по цій машині. Індуси провели дуже серйозний експертний розбір і дійшли до висновку, що проти F-22 чи F-35, ця машина далеко-далеко не досконала. Правда, я не хочу бути таким аж на 100% категоричним. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Але якщо вони перестали заходити у наше повітряне поле у квітні 2022 року, коли тільки-тільки з'явилися перші недалекобійні системи західного зразка, то тепер, коли ми з місяця на місяць насичуємося системами МІМ-104 «Патріот», сам ті, а особливо, коли з'явиться, ну, хоча б так, одна ескадрилья F-16, а попри те, що ця машина значно молодша за Су-57-го, бо перший політ її відбувся ще в далекому, десь 75-му чи 76-му році, то я не розумію, навіщо таку дорожезну техніку розмінювати. Хоча, якщо упаде така пташка, ми тільки привітаємо. Ну, безумовно, підтримую і вас. Тепер дещо хотілося б обговорити і ворожі спроможності, зокрема щодо статті у The Wall Street Journal про те, що у Татарстані будуть виробляти по 6 тисяч шахедів на рік. З одного боку, я розумію, що недооцінювати можливості ворога не можна. Я просто маю безпосередню уяву того, коли з одного напрямку залітають, наприклад, 10 шахедів, і їх потрібно збити на одному маршруті. Цієї кількості вистачить, щоб виснажити навіть потужне ППО. З іншого боку, переоцінювати ворога означає виснажувати свої сили на підготовку ще до бою. І це теж не надто добре в нашій ситуації. А ще маємо врахувати психологічний вплив на народ України. Тож питання, чи зможуть вони і чи зможемо ми у відповідь так, щоб їм більше не хотілося? Ну, що таке зможемо ми у відповідь? У відповідь це, якщо наші безпілотні системи дуже великим масованим роєм прилетять до самих заводів і почнуть їх нищити в такій кількості, щоб вони не встигали виробляти виробництво. Ну, такого потенціалу, на превеликий жаль, у нас поки що немає. У нас є блискучі результати, скажімо, по нафтопереробній галузі, до 15% їхніх заводів ми зачепили. Ось зараз є хороші новини, що вдалося вдарити по серйозних радіолокаційних станціях за горизонтного виявлення ракетного нападу, але цього всього поки що замало. Направду тільки нарощення системи протиповітряної оборони. Хоча мій персональний погляд, я поки що не маю доказовості сам для себе, що на такі височенні показники вони можуть вийти. Момент перший. Росіяни самі нічого не виробляють, не складають. Це дуже важлива деталь. Корпус до шахеда можуть зробити самі, склепати його із дюр алюмінію. А от насити його, починаючи від двохтактного двигуна, а вони і досі не побудували лінійку їхнього самостійного виробництва, закінчуючи мікроелектронікою. Так, є на тим нібито маркування вже їхнє, але насправді ніщо інше, як передати китайське. Тобто, ну, тут більше запитань, ніж відповідей. І на мій погляд, якби вони таку кількість могли уже застосовувати, 2 роки – це дуже багато. При нормальному технологічному укладі країни така невкладна машина, як Шахет-136, виробничі потужності нарощується рік півтора. Наймасовіша атака, які були цими безпілотниками, це у березні цього року трохи більше, ніж 600. Навіть одномоментний залп, як свого часу зробили і іранці під час одноденної війни проти Ізраїлю не повторити не змогли. Бо якби могли, то не обов'язково це зробити. Я жодним чином недооцінюю противника, але, як на мій погляд, правда десь посередині. А в частині отакої інформації, то мені це більше на цю хвилину скидається навкид. Навіть якщо це дуже поважний майданчик. Я 1000 разів роз переконався, що через великі світові майданчики противник закидає потрібну йому інформацію. Ну, більше того, противник вміє це робити, що-що, а пропаганда і різні інформаційні диверсії у них все ж таки на рівні, треба віддати належне. Такий момент щодо цих шахедів, яких, ну, можемо передбачати, що стане більше, якщо в них запрацюють ось ці потужності, і ми їх не дістанемо власними дронами. Чи зможуть в цьому випадку нам допомогти ті самі F-16, оскільки зараз проти дронів, ну, в боротьбі проти дронів авіація використовується не надто щільно. На вашу думку, чи зможемо ми побачити в нічному небі роботу F-16?
Чи F-16 спроможний підняти таку ціль? Запросто. Є друга ракета, ми проговорили про далекобійну ракету, це для таких машин, як Су-34. Є ракета ближнього радіусу дії, до речі, унікальна, чи не найкраща, яку коли-небудь виготовляли американці. Старенька, з 50-х років, AIM-9 Sidewinder, до 20 кілометрів, завдання ураження. Виготовили цих ракет більше, ніж 200 тисяч. Це неймовірно багато. Найпродуктивніша ракета ближнього бою, підтверджене збивання цілі більше ніж 260 з безпілотними системами в тому числі. А є ще одне види зброї М61А1, високошвидкісна, роторна, шестиствольна, 20-мм гармата. Більше ніж 500 снарядів боєкомплекту, розрахованих кожен на чергу по 10 снарядів. Комп'ютер сам обчисляє ціль, виставляє точку прицілення, все автоматизовано, синхронізовано, пілоту тільки натиснути на відповідну гашетку. І от саме оця гармата, от щонайменше 10 безпілотників за одним заходом запросто може знищити. Тобто я правильно розумію, що по суті 3-4 F-16 піднятих під час атаки шахедами по Україні можуть, власне, перекрити цю атаку без використання тих дорогих ракет, які встановлені на наземних системах, які ми зараз використовуємо? Так, звичайно, бойовий оперативний радіус F-16 в залежності від бомбового навантаження від 500 до 1700 кілометрів. Це не радіус, підкреслюю, бо ще додаємо радіус У-2, то будемо мати діаметр, тобто повністю навантажений F-16 з великим навантаженням до 7 тонн, десь так, плюс-мінус, то він може в дальності, правда, по прямій лінії діяти до 1000 кілометрів. Ми розуміємо, що так літак у повному бойовому навантаженні не воює, обчисляється кожна бойова ситуація, обчисляється кожне бойове завдання, і дуже оперативно сили логістики споряджають літак у тому вигляді, в якому він має бути, або є кілька літаків на різні цільові завдання, які перебувають у нескінченній бойовій готовності. Так найправильніше. Може декілька, умовно, ланка, 6 одиниць, 3 пари по 2 машини можуть здійснити переворот у боротьбі із шахедами. Ну, нас, як на мене, це сенсаційна і дуже обнадійлива інформація. Єдине, хотів би уточнити, якщо вам раптом відомо, ну, хоча б порядок цифр, скільки коштує, даруйте, запам'ятав ось ця масова ракета, яку випустили для F-16 американці. Тобто, скільки буде обходитися збиття умовно шахеда? Ну, і, звісно, можливо, ви знаєте, скільки коштує постріл з тієї автоматичної гармати? Ну, мені дуже важко сказати, я так не володію порядковими одиницями. Я точно пам'ятаю, скільки коштує ракета «Патріот» від 3 до 4 мільйонів плюс-мінус. А ракета «Хавк» коштує у межах 200 тисяч. Ну, якщо навіть у цих показниках, то це все рівно дуже і дуже сильно здешевлює в частині використання патріотів. Ну, а скільки коштує снаряд? Це відносно недороге задоволення. Це 20 міліметрів на 102, якщо я не помиляюся. Ну, якщо десь воно коштує у межах 500, та де? Значно дешевше. Тому що повноцінний артилерійський снаряд, скажімо, там М795 на початок війни коштував $1000. Це 150-міліметровий. Ми розуміємо, що там 5-7 кілограмів тільки самої вибухівки, як у снаряді, а ще така сама кількість, щоб його виштовхнути із ствола. Ну, якщо такий снаряд в межах $200, ну, то це дуже прийнятні ціни. Але даруйте, це така спонтанна математика, бо неможливо тримати всі цифри у голові. Я абсолютно з вами погоджуюся. Насправді, нам і ми не зможемо тримати такі цифри в голові постійно. Нам просто розуміти загальну картину, що, в принципі, це не просто в рази, а іноді в десятки разів буде дешевше нам обходитися збиття ось цих безпілотників, які запускає по нам Російська Федерація. Хочу плавно перейти і до наступної теми питань, чому я, власне, і задавав питання, що поміняється на полі бою, і ви частково відповіли. Отже, як поміняється ведення війни і, можливо, контрнаступи українських військ на ворога з появою потужної авіації? Якщо буде велике ракетобомби на навантаження, підкреслюю, велике, тобто має бути багато важких бомб, ємних ці бомби, GBU-10, 12, 24, 31, 32, 38 і тому подібне. Взагалі F-16 найуніверсальніша платформа, яка взагалі
існує у породі в частині множини номенклатури. 105 показників. Це дуже багато. Ні F-35, ні F-22 до цих показників не дотягуються. Це при тому, що по технологічності в частині, що стосується непомітності, вони, звичайно, набагато кращі. От скільки буде оцих особливо планерних бомб за системою JDM, які можуть знаходити ціль на відстань до 110 кілометрів, до речі, більше, ніж КАБи. І найголовніше, далекобійні ракети класу повітря-поверхня AGM-158 JASSM. Дальні завдання ударів 900 кілометрів. Їх на складах є близько 2000. А якби ще і дозволено ними бити по Російській Федерації, по їхній території, то оцю всю смугу, бо ми говорили про носія Су-34 і боротьбу з ним у повітрі, але на таких відстанях це вже можна бити аеродрони, причому дуже успішно і якісно. Направду, той задекларований 60, тут задекларовано тільки 61 машину, яку нам начебто мали би дати, якби спорядили усією необхідною кількістю зброї і працювали ці літаки щоденно хоча б по 2-3 літаку вильоти у вираженні одної ескадрилії, а ескадрилія – це 12 машин, то за умовних 3-4 місяці такої поточної скрупульозної роботи можна досягнути велетенських результатів. Приведу конкретну історичну паралель. Буря в пустелі, війна у Перській затоці 1990-97 рік, завершальна фаза. За документами операція тривала 37 днів. Так от, союзники на озброєнні мали більше, ніж 1700 літаків. Мені важко це собі уявити, як це багато. І сукупно здійснили більше, ніж 100 тисяч літаковильотів. Це остання фаза, 37 днів, але вони перед тим літали і завдавали ударів. Це при тому, що російська армія на цю хвилину неспівмірно більша. Теж вона побита, потріпана, понищена, але неспівмірно більша і потужніша, ніж армія Саддама Хусейна. Я слухаю вас, слухаю характеристики літака, слухаю, що він може, знаєте, і перша думка, були б гроші, купив би. От купив би і передав би, що називається. Та я до чого веду? От хочу на прикладі нашої ситуації. Візьмемо Кринки. Складна, дуже складна ділянка. Хлопці тримаються, я не знаю, за що вони там тримаються, оскільки зруйновано все, що тільки можна зруйнувати з укриттів. Чи могли б допомогти і як потрібно використовувати літаки для того, щоб розширити ось оцей плацдарм, щоб ускладнити роботу російським окупантам і щоб полегшити утримання цієї території, а можливо і розширити її? Як відбуваються ці дії за допомогою літака? Та безглядно до території. Немає значення, яка територія. І от є сукупна лінія боєздібна. Більше 1000 кілометрів. От десь так вона складає. Їхня артилерія, вони переважають нас в артилерії від 10 до 15 разів, чи від 5 до 7, то залежно в якій точці, в якійсь локації. Удари завдаються дивізіонами. Умовні оперативні робочі величини, де 30-122 міліметри, наймасовіша їхня артилерійська установка, це максимум 15 кілометрів. А найбільша відстань, яка у них є, це такі як МСТА-С, чи такі як МСТА-Б, чи Гіацинт, чи Акація, то вже 152 міліметри, прошу вибачення. Це максимум 28 кілометрів. Не підходить дивізіон на відстань 3-4 кілометри, тобто стандартні позиції завдання ударів 5-7 кілометрів від лінії боєзіткнення. Отже, віднімаємо умовних 5, тобто у глибину залишається 22. А ракетобомба JASSM може завдавати ударів AGM-158, тільки не JASSM, а JASSM, я прошу вибачення, помилився. Може у планерному режимі працювати на відстань 28 кілометрів. А та сама бомба GBU-31 до 6 штук може брати на борт. Вони лазерні, вони з планерним крилом. Отже, потенційно один літак може повністю знищити дивізіон за одним невеликим вильотом. От і все. Але є нюанс. Таких вильотів має бути багато, і вони мають бути дуже інтенсивні. Тільки тоді буде зміна. Бо одна-дві бомби, умовно, та вони зараз працюють, ці високоточні бомби, французькі «Хаммер», калібрів від 200 кілограмів до тонни. Вони працюють, але в них їх всього передають 30-40 на місяць. Це ніщо. Таку кількість бомб треба застосовувати за одним літаковим вильотом. От тільки тоді буде результат. Умовно, щоб на добу ми перейшли у показники хоча б 200-300 бомб, бо вони зараз скидають до сотні. От тоді буде зміна. Тобто, зрозуміло, що
Таким чином, тактика буде наступною. Літак підлітає на дистанцію удару. По суті, відсуває всю ту артилерію, яку або нищить, або змушує відступити всю ту артилерію, яку нагнав ворог на підступах там до лінії фронту. І таким чином, після такої зачистки, далі вже працюють наземні сили. Я правильно розумію? Тактика така? Так, все правильно, але є ще нюанс повітря. Не забувати, що у противника перше є протиповітряна оборона. С-300, С-400, вони розгорнуті, їх також треба. Все дивіться, немає якоїсь одного типу застосування тактики, чи одного типу бомби, чи ракети, що яка вирішує все. Це все має йти у комплексі. От розберемо на такому примітивному, зрозумілому прикладі. Вилітає 12 машин. Перших 4 машини потенційно обчисляють, де їхня авіація у повітрі, запускають у їхній бік ракети, щоб зрозуміти, чи завдала їм удар. Далі ракета AGM-88 Harm обчисляють і задають удари по їхніх зенітно-ракетних комплексах. І тільки тоді 100% має вступати в роботу уже бомбардувальна авіація. Це так дуже примітивно, бо насправді це набагато і набагато складніше. Це комплексна робота. Але щоб ця комплексна робота відбувалася, цієї зброї має бути багато. Можуть бути точкові режими. І ми зараз у цих точкових режимах працюємо дуже непогано. Оці самі французькі бомби інтегровані у МіГ-29. Storm Shadow інтегровані у Су-24. Але винесення одної там РЛС чи одного зенітно-ракетного комплексу – це прекрасно, це добре, це відмінусовується, це понижується. Але це не змінює загальної філософії ведення бою по лінії боєзіткнення. Щоб її змінити, а ще треба задати ракети «Атакам», з допомогою яких можна винищити на далеких відстанях логістику, особливо залізницю, бо все везеться в зону окупації залізниці. І коли в такому комплексному режимі, це я так дуже коротенько, 5% реальності буття розповів, а тепер це все нарощуємо ще на 90%, і в такому режимі ми працюємо кілька місяців, то тоді буде справжній результат. Що в моєму розумінні справжній результат? Вийти на північне Поазов'я, перерубати сухопутний кордон до Криму і там закріпитися. Чи комплексно ця зброя дозволяє це зробити? Дозволяє. Але є всього один момент. Її треба багато. Пане Петре, і на сам кінець, оскільки у нас час добігає кінця, хотів у вас ще уточнити. Зрозуміло, літаки – це 100% геймченджер в нашій ситуації, в нашій війні. Можливо, по деяких задачах або по завданнях ви можете передбачити, яке ще озброєння, яке досить потужно може вплинути на нашого ворога, буде передано. Можливо, ви це або вирахували, або, можливо, почули ще там з паралельних джерел? На мій погляд, ми на вершині номенклатури. На вершині, в частині номенклатури я не можу зрозуміти, звідки може взятися новизна. Є ще суперударна зброя А-10 Thunderbolt. Бородавичник має прекрасну гармату ГАУ-8, якщо мені пам'ять не зраджує, Avenger 30-мм, 7 стволів, там потужний калібр 30x173, вона просто викошує танки, але це ближні відстані, 3-4 кілометри, це вже дуже зручна проти навіть переносних зенітно-ракетних комплексів. Ну і максимум у ракетному вираженні це AGM-65 Maverick і AGM-114 Hellfire. Це відповідно 30 і 12 кілометрів. Суперзброя, але при умові, що у противника погане зенітно-ракетне прикриття. От в Іраку, в Афганістані вони супер добре воювали, бо там той противник не міг їм нічого не протиставити, а цей протиставить. Прекрасні гелікоптери AH-64 Apache так само може брати на борт 16 ракет Hellfire. Hellfire, коли виходить із пілона, танк чи будь-яка інша ціль, приречення. Чи не найкраща ракета ближнього бою, повітря, поверхня. Але є нюанс. От умовно, F-15 коштує 50-60 мільйонів, а AH-64 коштує у межах 20 мільйонів. Вполювати F-16, ну це мистецтво, це майже неможливо. А один F-16 виконує роботу 10 оцих AH-64 Apache. І AH-64 Apache з точки зору ураження значно легша ціль. Якщо просто прості, звичайні категорійні цифри складаємо до купи, то виникає питання, а навіщо отих 12 AH-64, які високий рівень ураження, якщо буквально два вертольоти коштують, ну три вертольоти коштують так, як коштує один F-16, а коефіцієнт корисності ми
щойно розібрали, як мінімум у тричі більше, а то й в 5 разів. Тому сумнівно. Дякую вам, пане Петре. Дякую. Це просто неперевершений потік даних, дуже точних даних. Я це вкрай ціную. Цього не вистачає. Це дає точне розуміння того, що ми отримуємо і що можемо очікувати. Я сподіваюся, що ми ще не раз побачимося в ефірі. Будемо тішити надію, що передача літаків відбудеться якомога швидше. Ми їх побачимо в нашому небі на захисті України. Я ж нагадаю, що у нас на зв'язку зі студією був військовий експерт Петро Черник. Хочу розпочати нашу з вами розмову з важливого повідомлення, щоб всі, хто нас дивляться та слухають, розуміли, що зараз є важливий збір для вашої бригади. І поки ми будемо спілкуватися у прямому ефірі, всі наші глядачі зможуть на YouTube-каналі 24-го каналу знайти посилання та реквізити задля того, щоб задонатити. Тому що я знаю про збір для аеророзвідки, роти розвідки, для закупівлі FPV-ударних дронів. Ну і, звісно, ще для закупівлі Мавіків 3T. Тому, поки ми з вами, як казала, будемо спілкуватися, всі, хто нас дивляться, можуть долучатися до цього збору, донатити, підтримувати вас. Ви ж, в свою чергу, розкажіть зараз. Можливо, хтось ще не знає, наскільки важливі зараз для вас саме ці дрони і як вони вам допомагають. Насправді зараз потрібно розуміти, що війна перейшла у новий формат. Часи, коли все вирішилося руками піхоти, вже давним-давно пройшли. Все розвивається, все стає комп'ютеризоване, і техніка зараз вирішує дуже велику кількість проблем, питань, а основне завдяки застосуванню коптерів, FPV-дронів, мавіків, ми зберігаємо життя наших військовослужбовців. Тому що вони виконують роль як розвідувальну, так і ударну. Тому чим більше ми їх маємо, тим більше ми маємо можливості зберегти життя наших військовослужбовців і повернути їх до їхніх домівок, щоб вони могли в подальшому розвивати нашу країну. Так, дякую. І вже раз ми заговорили зараз про дрони, про новітню, скажімо так, зброю цієї війни, чи можете ви також зараз розказати, чи аналізують наші військові, як сильно зараз ці дрони також застосовують росіяни? Тому що ми бачимо, що вони постійно також зараз нарощують виробництво цих дронів, і вони начебто, як каже Путін, звісно, тут йому вірити, це себе не поважати, але завжди на крок попереду Збройних сил України. Це так? Ну, я скажу єдине, що противника дуже велика кількість дронів, FPV-дронів, мавіків. У них велика кількість навіть безпілотних літальних апаратів формату «Крило». От, це їхні «Орлани», «Суперками». Уже є інформація, що Іран поставляв Російській Федерації свої ударні безпілотні комплекси, тому у противника їх дуже багато. Сама по собі Росія, можливо, і небагато використовує їх і виробляє. Але у неї є потужні помічники, які допомагають їй в постачанні даними комплексами. І для співвідношення, для розуміння, от на одному із напрямків бригади оборони бригади «Рубіж» противник за один день може використати десь в районі від 20 до 40 FPV-дронів. Це насправді дуже багато, якщо брати там невеликий участок фронту. Тому я звертаюся до всіх і кожного, щоб долучалися до збору, тому що для нас це дуже важливо, тому що противник насправді переважає. Переважає дуже кількісно, не якісно. Якісно вони відстають від наших операторів, тому що у нас хлопці воюють за свою країну, і кожен знає, що стоїть за ним. А от кількісно вони нас, на жаль, переважають, тому нам дуже потрібні ці дрони. Так, я погоджуюся з вами. Пане Дмитре, коли ми говоримо саме про дрони для Збройних сил України, чи можете ви зараз сказати, наскільки наша держава почала таки нарощувати виробництво цих дронів, задля того, щоб глядачам теж було зрозуміло, що, власне, держава щось робить, але все одно цих дронів недостатньо. Тому що часто можна почути, навіть спілкуючись з українцями в тилу, що скільки там можна власними силами, волонтерськими силами забезпечувати потреби фронту, чому держава не виготовляє, не закуповує дрони і не допомагає з ними? Ну, це неправда. Держава виготовляє і постачає дрони. Але, на жаль, для того, щоб створити хоча б умовний паритет у повітрі в плані безпілотної авіації, нам потрібно нарощувати можливості. Держава робить все можливе. Також є достатня кількість волонтерських організацій, в яких ми закупляємо дані дрони.
І завдяки цьому ми маломальськи вирівнюємо наші спроможності відносно з противником. Але, на жаль, воно все коштує великих грошей, тому що комплектуючі більша половина не виготовляється в Україні, їх потрібно замовляти за кордону, а це все вартує великих коштів. Але сказати про те, що держава не забезпечує, це буде неправильно. Держава робить зараз все можливе. Дякую вам за ці слова. І далі, повертаючись до фронту, по-перше, розкажіть, яка ситуація зараз на тій ділянці фронту, де ви знаходитеся, і чи ви можете ви це озвучувати в прямому ефірі? Ну, ситуація в районі оборони бригади «Рубіж» зараз являється доволі складною, тому що противник, як я вже казав, застосовує велику кількість FPV-дронів і постійно намагається проводити штурми. От, в плані штурмів противник постійно прогресує, він використовує нові засоби доставки свого штурмового м'яса. От, відносно недавно вони вже штурмували нас на «Жигулях». Як це не смішно звучить, але противник штурмував нас на «Жигулях». От, але завдяки вдалій роботі операторів FPV-дронів, коптерів, а також інших вогневих засобів, всі їхні спроби були спущені на нівець, і противнику не вдалося досягти своїх цілей. Пане Дмитре, а якщо аналізувати тактику окупантів, ну і, звісно, те, про що ви вже сказали, то чи можна сказати, що першочергово вони в більшості зараз проводять теж розвідувальні роботи, тобто вони намагаються виявляти наші позиції, знову ж таки, завдяки ось цим дронам? Так, противники використовують дрони для потреби для того, щоб виявити наші позиції. Це безумовно, і це першочергова задача типу пілотної авіації. Тому що FPV-дрони – це безпосередньо ударні дрони. Вони розроблялися для того, щоб у військах, для того, щоб знищувати живу силу, техніку, а також фортифікаційні споруди. Тому що вони маловартісніші, ніж мавіки, і тому їх в такому форматі використовують. А от мавіки – це безпосередньо розвідники. То якщо ми аналізуємо те, що відбувається на полі бою, то зараз все ж таки вони роблять ставку на мавіки, чи вони роблять ставку на FPV-дрони? Все в комплексі. В комплексі. Просто сказати, що нам потрібно щось одне, буде неправильно. Нам потрібні мавіки для розвідки їхніх дальніх цілей або об'єктів, які там замасковані. Тому що не завжди є можливість виявити ту чи іншу фортифікаційну споруду або місця розташування особового складу, або навіть техніки на вогневих позиціях, тому що вона є замаскованою або за полем в недосяжності поля зору спостерігача, який сидить в окопі. І для цього нам потрібні мавіки, які летять далеко і можуть спостерігати і виявляти дані цілі вдень і вночі, тому що нам потрібні не просто мавіки, нам потрібні мавіки 3T, які мають камеру нічного бачення. От. А вже безпосередньо після того, як за допомогою мавіків дані цілі були виявлені, ми їх уже знищуємо FPV-дронами. Тому це все комплекс, який працює в тандемі. Угу. Дякую вам. І тоді перейдемо до наступної, не менш важливої теми, адже от сьогодні з'явилася інформація, що в Кабміні хочуть зареєструвати законопроєкт задля того, щоб збільшити термін оновлення своїх даних, зокрема через застосунок «Резерв Плюс». Нагадаю, що наразі цей термін становить 60 днів, а от народні депутати хочуть збільшити його до 150 днів. Мовляв, зараз велика кількість бажаючих виявилася оновити ці свої дані, і, власне, і застосунок трохи не справляється з таким потоком військовозобов'язаних, які оновлюють ці дані. Ну і, звісно, в ТЦК також не встигають обробляти всі ці дані. Що ви кажете на ось таку динаміку? І чи взагалі ви зі своїми побратимами говорите про це, як активно зараз, або ж навпаки, можливо, у вас є інша інформація, українці таки почали оновлювати свої дані? Ну, я скажу так, що деякі із моїх товаришів також скачали «Резерв Плюс» для того, щоб подивитися, як вони рахуються в ТЦК. І дехто навіть рахується як ухилянт, ну, вже перебуває на фронті другий рік. От, а сказати відносно того, що оновлювати дані 150 днів, 60 днів, їх потрібно було оновлювати ще на початку 2022 року, коли починалося повномасштабне вторгнення. От, тому що зараз вони просто відтягують неминуче.
Мало того, що вони тягнули із тим, що приймали закон про мобілізацію дуже довго, зараз вони будуть відтерміновувати. Все це просто відтерміновування. Знаєте, є така стара приказка: перед смертю не надихаєшся. От. І от зараз це щось дуже схоже. Вони відтягують час. Я не можу зрозуміти, для чого. Так, оновлюватись потрібно, але ж питання, коли цих людей після того, як вони їх оновлять дані, почнуть призивати, а саме головне після призиву навчати. Тому що я вже неодноразово казав, що людину мало призвати, людину потрібно навчити для того, щоб вона виживала в бою, щоб вона вижила і знищила противника. На це все потрібен час, не день, не два, на це потрібно мінімум 2 місяці. Так, пане Дмитре, я погоджуюся з вами, бо більше, от те, що ви сказали навіть про своїх побратимів, які заходили в застосунок Резерв Плюс, ну, задля того, щоб перевірити дані, і те, що вони там рахувалися ухилянтами, це теж, вочевидь, свідчить про те, що ну не дуже справно поки що працює застосунок, і дійсно, мабуть, є якісь прогалини. І я думаю, що тут теж мають бути якісь допрацювання. Тут зараз куди важливіше інше, що от поки десь там урядовці розбиратимуться, як працює цей застосунок, скільки днів треба, зрештою, для того, щоб оновити ці дані, чи продовжувати термін цей, чи ні. Ви дуже маєте рацію, коли говорите про те, що час то йде. І ми, знову ж таки, начебто зволікаємо з цією мобілізацією, і тоді невідомо, повертаючись до ваших слів, коли тоді ці люди, які будуть долучатися до лав Збройних сил України, безпосередньо можуть заступити до тих чи інших бригад. От, на прикладі вашої бригади, чи можете ви розповісти, чи вистачає вам зараз людей, чи не вистачає? Яка ситуація? Ну, я скажу, що зараз людей не вистачає по всіх бригадах. Я не знаю ні одної бригади, яка укомплектована на 100%. Тому що йде війна. Війна йде, насправді, дуже жорстока. Противник застосовує весь спектр наявного озброєння. І враховуючи це, ми несемо втрати. Так, ми там, у нас є укриття. Ми намагаємося берегти особовий склад там різними способами, якби сповіщаємо про обстріли, сповіщаємо про можливі штурми, даємо можливість особовому складу підготуватися до тих чи інших дій. Але не забуваємо про ФАБи, КАБи і артилерію вище 120 міліметрів. Це насправді дуже серйозна і нищівна зброя. Від неї заховатися вкрай важко. І саме від неї йдуть зараз основні втрати. І ну, ми несемо втрати, нам потрібні люди. І навіть у бригаді «Рубіж» є достатня кількість вакантних посад. От, я, користуючись нагодою, хочу закликати хлопців, чоловіків, приходьте до нас. У нас в бригаді «Рубіж» є достатня кількість, велика кількість підрозділів, бойових. Всі підрозділи воюють з 22-го року повномасштабному, і до цього ми приймали участь в бойових діях. Командири з величезним бойовим досвідом. Є вже кістяки підрозділів, які приймають нових людей, навчають їх. Ніхто нас, людей, просто так не відправляє в бій. Ми за кожним із них ми турбуємось, ми їх одягаємо, ми їх навчаємо. Пане Дмитре, дякую вам і за цю інформацію. Також нагадаю, що триває зараз збір для вашої бригади, тому вкотре, хто нас дивиться, всім повідомляю про те, що зараз на YouTube-каналі 24-го каналу можна знайти реквізити, а перейшовши за посиланням, можна долучитися до збору, допомогти його закрити, бо ми вже почули щойно, що це дуже важливий збір. І дійсно, щоб там не відбувалося зараз як на політичній міжнародній арені, так і в нас у внутрішній нашій українській політиці, ми повинні не забувати, що нам своє робити. І принаймні ми усі тут у тилу повинні допомагати зараз нашим силам оборони. Я в свою чергу дякую вам за інформацію. Єдине, що ще хочу запитати, от ви про КАБи також згадували. Скажіть, що кажуть військові з приводу того, що от Росія дуже активно зараз використовує ці КАБи, зокрема вона і по Харківщині ними постійно гатить. Чи може це свідчити про те, що в них от не вдалося здійснити задумане на Харківському напрямку, там на Сумському напрямку, тому вони зараз вдаються до такого терору, зокрема і мирного населення. Це повертаючись до суботи 25 квітня і до подій у Харкові. Росія взагалі країна-терорист. Всю свою історію вона тероризувала своїх сусідів.
І сказати, що в них чогось зараз не вистачає, ну це буде неправильно. В Росії достатня кількість снарядів, але вони бачать у кавах справжню дієву силу. Це мало того, що це велика руйнівна сила, це і великий психологічний тиск. Не лише на військових, на цивільне населення. От вони знищують мирні об'єкти не лише для того, щоб там потім в себе в новинах сказати, ми знищили там місце розташування французького легіона там, чи британських САС. Це все робиться для того, щоб залякати цивільне населення, щоб люди зламалися і вийшли на третій Майдан, те, що вони вже давно хотіли. От. І це дуже великий психологічний тиск. Каби – це саме те, що вони використовують для психологічного тиску, коли б'ють по цивільному населенню. Пане Дмитре, дякую вам за інформацію, за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру, ну і за ті важливі слова та меседжі, які сьогодні ви транслюєте. Я сподіваюся, що разом нам вдасться достукатися до українців, щоб вони, в свою чергу, дослухалися до нас, ну і, звісно, не переставали підтримувати Збройні Сили України. Дякую вам, бережіть себе і бережіть Україну. Дякую, що вірите в нас. Тільки так, ніяк інакше. Тож всім, хто залишається з 24-м каналом, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Дмитро Кожубенко. Це офіцер секції планування бригади «Рубіж» та майор Нацгвардії. Останніми днями з'являється багато інформації про те, що Російська Федерація активно взялася зараз нарощувати свій ВПК. Ось бачимо, що то кривавий очільник Кремля проводить наради та там зустрічі із керівниками підприємств оборонно-промислового комплексу Рефії, то хизується міжнародними поїздками. Ми ж пам'ятаємо, що спочатку після інавгурації був Китай, потім Білорусь і ось Узбекистан. Як ви вважаєте, чи свідчить це про те, що Росії зараз таки вдається налагоджувати співпрацю з цими країнами, зокрема і військово? Чи вона не припинялася? Ну, вона не припинялася. Путін, на мій погляд, він шукає зброю. Він розуміє, що нарощування ВПК теж потрібно, і вони збираються. Ну, от принаймні дрони, там вони шахеди хочуть наростити на майже на третину, збільшити кількість виробництва в місяць, довести його до 6 тисяч. Але йому потрібна сьогодні зброя. І важка зброя. Танки, бойові броньовані машини, артилерія, чого починає не вистачати. І багато вони не можуть їх виробити. Ось в чому проблема. Ну, 200-300 танків на рік – це не, ми сьогодні за місяць стільки можемо спалити танків, скільки вони вироблять за рік. Тому я думаю, що він об'їжджає ці країни в намаганні домовитися про постачання зброї з цих країн. Ось, до речі, ви згадали про дрони. Також була вже інформація сьогодні, що на Росії завод безпілотників в ось цій соціально-економічній зоні Алабуга, який ви згадували, планує випускати 6 тисяч цих ударних безпілотників. Про це також писало вже сьогодні від самого ранку і видання The Wall Street Journal. А тут цікавий інший момент. А чи має цей завод взагалі таку можливість? Тому що раніше була інформація, що там не вистачає робочої сили росіянам. Ну, на жаль, з робочої сили, я так розумію, вони вирішили питання. Вони наняли робочих з Південної Африки, і точніше, зі Східної Африки. Так що вони наймають іноземних робочих, яких їм не вистачає на сьогоднішній день. А і тепер при наявності робочої сили випуск дронів буде залежати суто від постачання комплектуючих. Ну, а ми знаємо, що Іран, в принципі, комплектуючий постачає своєчасно, і Китай на сьогоднішній день, я думаю, буде постачати, тим більше, що така інформація надходить від західних спецслужб, що Китай або буде постачати, або вже постачає деякі види комплектуючих або товарів подвійного призначення.
Ага, тобто ви швидше схиляєтеся до тієї думки, що таке Китай буде допомагати Росії, тому що після цього візиту Путіна до Китаю деякі експерти казали, що не потрібно переоцінювати цей візит, тому що Китай, він дуже прагматичний, і він тут швидше думає про свої якісь інтереси, про економіку своєї країни, ну і він не надто готовий все ж таки зараз остаточно втрачати зв'язки із іншими західними країнами, тому йому не дуже зараз подобається от допомагати Путіну. Але ви кажете, що таки він буде допомагати Росії. Так він і сьогодні допомагає Росії. Сьогодні наші волонтери напряму не можуть купити, допустимо, заключити контракт з китайськими фірмами по комплектуючим для дронів. Сьогодні проблема купити в Китаї мавіки для нас. А Росія має контракти на рівні держави, там обчислюється десятками тисяч постачання і комплектуючих, і самих цих дронів. Так що у них державний контракт. І ви що думаєте, що там від 1 до 3 мільйонів боєприпасів, які цифра сьогодні фігурує в відкритому просторі, які надала Північна Корея, то це північно-корейські боєприпаси? Я думаю, що це не відповідає. Там, може, є частка північно-корейських, але такої кількості в Північній Кореї боєприпасів, вони сьогодні, якщо б дали, то вони залишилися б голі босі. Так що я думаю, що це китайські. Ну, і є підтвердження деяких, в тому числі наших військових, які показували у купорку, фотографували і написи на снарядах. Це китайські боєприпаси. Так Китай допомагає чи ні? Китаю дуже вигідно, він балансує між Західом і утриманням Росії на плаву. Йому дуже вигідно мати таку собі, такий протекторат, яким він буде і давити на Захід, і на Сполучені Штати в тому числі. До речі, коли ми говоримо от про Китай, тоді що виходить, щоб якось все ж таки, не знаю, чи можливо змусити Китай трохи зменшити цю підтримку Російської Федерації, чи взагалі зробити так, щоб Китай відмовився від цього? Тут, вочевидь, що треба? Посилювати санкції проти китайських компаній? Тому що ми бачили, що вони з'являлися в пакетах санкцій, але поки що, як бачимо, їх також обходить Китай. Ну, ви розумієте, Китай настільки вв'язався в світову економіку, що санкції проти нього – це фактично санкції проти себе. Ну, принаймні, от, допустимо, Німеччина. Ви знаєте, що заводи Volkswagen побудовані в Китаї, і вони випускають автомобілі як для європейського ринку, так і для китайського. Сполучені Штати – 35% внутрішнього валового продукту Китаю – це торгівля зі Сполученими Штатами. Так що тут, я думаю, що тут треба домовлятися. З якої позиції перемовної починати – оце величезне питання. Але тут треба домовлятися. І, до речі, Китай, як би він там не казав про суверенітет і статут ООН, ну, в своєму так званому плану виходу з кризи. Бачите, вони навіть жодного разу не назвали нашу війну війною. Вони постійно кажуть, що в Україні криза. Українська криза і вирішення питання, то Китаю, незважаючи на те, що він заявляє, що схильність до статуту ООН і відданість йому, і суверенність кордонів, а Китай готує операцію по захопленню Тайваню. Так що його влаштовує, допустимо, заморозка конфлікту на тих кордонах, де сьогодні знаходяться російські війська. До речі, про що постійно каже Путін. Так що тут дуже складна ситуація, я думаю, що тут тільки домовленості, але домовленості треба підкріпляти якимись справами, діями, компромісами між Сполученими Штатами і самим Китаєм, і, можливо, навіть Європою. Тобто, повертаючись взагалі до міжнародних зустрічей, до якихось перемовин лідерів інших країн, ми знову ж таки приходимо до того, що першочергово кожен лідер дбає виключно про інтереси своєї країни. І тут, в принципі, прагматизм прослідковується навіть у цьому. Давайте тоді повернемося до України, тому що сьогодні з'явилася також інформація, що начебто кілька держав попросили Швецію поставити на паузу плани з надсилання винищувач «Гріпен» Україні. Мовляв, через зосередження на поставках винищувачів F-16. Ну, про це повідомив міністр оборони Швеції Пол Йонсон, пишуть ЗМІ. Цитуючи його, начебто він сказав, що інші країни, що входять до коаліції протиповітряної оборони, і попросили Швецію зачекати з поставкою систем Gripen. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я думаю, що це вплив Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах, судячи от по всім діям, які проводить Джо Байден, починаючи ще з 2014 року, він, до речі, під час анексії Криму в 2014 році, він же був віце-прем'єром, віце-президентом Сполучених Штатах при президенті Обамі. Я думаю, що у Байдена є просто своє бачення ходу цієї війни, незважаючи на наші втрати, на наше горе і на наші проблеми, вони постачанням озброєння регулюють хід цієї загальної, хід загальної кампанії, військової кампанії на сьогоднішній день. І Швеція може зламати ці графіки, поставивши нам власні винищувачі, що можуть вплинути на хід бойових дій. Тому, щоб не ламати план Сполучених Штатів, я думаю, що з'явилися країни, які пропонують не втручатися чи не поспішати, ну, як то кажуть у нас, поперед батька в пекло. Да? То, скоріш за все, це вплив Сполучених Штатів. А тоді, чи не здається вам, що виходить так, що ті країни, які зараз постачають зброю українцям, які підтримують нас, то вони швидше першочергово постачають саме те озброєння, яке допомагає нашим Збройним силам України просто вистояти? Тут вже мова не йде там про контрнаступ якийсь, чи про більш якісь такі масштабні дії. Тобто це робиться для того, щоб на даному етапі, ну, складається таке враження, що їм одначе вигідно це все, що відбувається. Я не знаю, чи то перед самітом, який має відбутися у червні, чи, можливо, з інших якихось міркувань? Ну, я думаю, що не стільки, ну, ви розумієте, що навряд чи Сполучені Штати там враховують бажання всіх країн. Вони гегемон на сьогоднішній день. Вони намагаються цю позицію зберегти на міжнародній арені. Тому, скоріш за все, тут з кимось вони домовляються, когось вони просто ігнорують. Так що вони проводять власну політику. І дійсно, сьогодні те озброєння, яке поступає, воно більше підходить для стратегічної оборони, що ми і використовуємо. Коли наступає критичний момент, от яскравий приклад – передача ракет «Атакамс». Вона відбулася в березні місяці. Жодного слова ніхто ніде не проронив і ніхто навіть не знав широкого загалу, що нам передали «Атакамс» для того, щоб виправити ситуацію на лінії фронту, щоб не допустити там якихось критичних відхилень від того плану, який там, скоріш за все, існує в Білому домі. Так і постачається озброєння. А далі два варіанти. Або ми стратегічною обороною просто перемолюємо основний бойовий потенціал армії Росії і таким чином переломлюємо хід війни. Або дійсно, от судячи навіть з заяв той же самої Бельгії, тих же самих Нідерландів, на коли вони переносять нам передачу літаків? На кінець року? От на кінець року і буде, скоріш за все, планується, можливо, контрнаступальні операції. Дивіться тоді, а ось ця сьогоднішня також заява з Бельгії про те, що бельгійські F-16 Україна зможе використовувати... От я саме її мав на увазі, так. Да. До речі, я в принципі впевнений, що нам Данія передасть нам літаки, але Данія ж передає скільки там 6 чи 8 літаків? 8 вони обіцяли. Ну це так, щоб було, щоб виконати обіцянку. От вам літаки. А от основні 24 Нідерланди і там 26, по-моєму, Бельгія, вони перенесли на кінець поточного року. До речі, ви згадували про Байдена. Цікаво мені почути також вашу думку з того приводу, що якщо таке станеться так, що він не приїде на ось цей глобальний саміт миру щодо України, то чи погоджуєтесь ви з тим, що кажуть деякі західні аналітики, що тоді Путін просто буде в захваті від цього? І це ще раз засвідчить те, що, власне, не дуже-то зараз цікавляться за океаном тим, що відбувається в Україні, бо першочергово у нього там передвиборча агітація і так далі. І Путіну це на руку. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що Путін і так буде. Да, для нього незадоволення, що його не запросили на цей саміт, і його легітимізація на міжнародній арені, вона не відбувається, незважаючи на те, що він в черговий раз обійняв пост президента Російської Федерації. Але в мене це зустрічне питання. Ви ж читали три питання, які виносяться на цей саміт стосовно нашої країни. Я там жодного разу я не зустрів там слово «мир».
Там саміт безпеки. І цей саміт про безпеку, про повернення полонених, про повернення дітей і про ядерну безпеку. Там немає жодного слова про вивід російських військ. Там немає жодного слова про мир в нашій країні. Тому я завжди скептично до нього відносився, до цього саміту, тому що це може бути для нас паст. А от наступний саміт, який там одразу вже планує, Європа планує на осінь, і туди вже хочуть запросити Росію. А це означає, що буде слухати і її точку зору, а Росія готова к припиненню вогню хоч завтра, хоч сьогодні, но там, де вони стоять на сьогоднішній день, що нас не влаштовує. І за основу, зверніть увагу, що позиція, переговорна позиція Росії сьогодні дуже сильна. І тому Путін наполягає на основі Стамбульських домовленостей, які там Арахамія підписав, що ми повністю капітулюємо, денацифікуємося, денаціоналізуємося, обмежуємо армію, не маємо нейтральний статус і так далі. Тому Так, я погоджуюся з вами. Я ще зараз, от повертаючись до фронту, ми згадували про те, що непроста зараз ситуація там на основних ділянках. Хочу трохи про наш Вовчанськ, тому що ми бачили і кадри з Вовчанська, ми бачили, як росіяни намагаються буквально стерти його з обличчя землі. І ми це бачили вже і раніше, і в інших українських містах. Зараз яка ситуація? Зараз там ідуть вуличні бої. Єдине, що ворог, не маючи, дивіться, вони не відмовилися, особливо нічого не змінилося. Тактика випаленої землі, так вона і залишилась. Єдине, змінилися вогневі засоби. Якщо на початковий період війни вони використовували в основному артилерію, то зараз вони додали до артилерії, вони ще і додали авіацію. Тобто ці самі каби, вони просто руйнують місто і змушуючи наші війська відходити квартал за кварталом після повного зруйнування тих будівель чи тих споруд, які є на сьогоднішній день в Вовчанську. Тому там тривають дуже важкі вуличні бої, і поки ми утримуємо Вовчанськ. Але центр міста, він перетворився на суцільне поле бою. І про армію окупантів, бо ми звикли казати про те, що росіян дуже багато, і вони лізуть у кожну щелину, зокрема ось і Вовчанську, і на інших ділянках фронту. Тут ще цікавий такий момент, тому що ось Головне управління розвідки України повідомило, що Росія зараз дуже активно намагається знову ж таки закликати співпрацювати з африканцями, купуючи їх, умовно кажучи, і просячи долучатися до лав Збройних сил країни-агресорки. Тож тоді це може свідчити, що не все так добре у окупантів також, і що таки їм теж не вистачає зараз сили. Так, це, до речі, такий косвенний розвідпризнак того, що мобілізація вже починає не справлятися з тою потребою, яку виставляє фронт. А ситуація в економічна і політична ситуація в самій Російській Федерації складається таким чином, що Путін сьогодні не може оголосити навіть чергової хвилі мобілізації. Я вже не кажу про загальну мобілізацію. Тому вони на сьогоднішній день, ну, до речі, наша ж розвідка раніше ще повідомляла, що 21 країна, де працюють рекрути, точніше рекрутингові агенції Російської Федерації по найму громадян цих країн, 21 країни, для участі у війні проти нас з вами, проти України. До речі, навіть Непал офіційну делегацію прислав для розшуку своїх громадян. Вони офіційно там скаржаться, родичі, що Росія як робить, як завжди, вони умовляють підписати контракт, тому що тут все ж таки іноземні громадяни, на їх території найм іде, і одразу вручають російський паспорт. А далі він стає громадянином Росії, він вже ніхто і звати його ніяк. І от Непал поїхав шукати своїх, офіційна делегація уряду Непалу поїхала шукати своїх співгромадян. По різним оцінкам вони нарахували від 600 до 800 тисяч чоловіків, які незаконно поїхали приймати участь в бойових діях. Ну, я думаю, що після вручення російського паспорту навряд чи вони знайдуть цих громадян.
Та так, там вже потім шукає вітер в полі, тому що Росія, вона не надто дбає, власне, про своїх громадян і рейфії, тобто про тих окупантів, які відправляються на війну в Україну. А що вже тоді казати про ось тих африканців? Я тут ще цікавий момент просто нашим глядачам розповім, що, знову ж таки, згідно з управлінням розвідки України, вони навіть створили зараз на Росії, тобто Міноборони рейфії, спеціальний підрозділ, який і займається вербуванням африканців. І, звісно, їх заманюють першочергово грошима. Їм обіцяють одразу разову компенсацію там $2000, а потім щомісячне забезпечення у розмірі $2200. Тобто, таким чином Росія намагається зараз все ж таки купити, як я вже казала, цих найманців. Ну, це, мабуть, таки свідчить про те, що з грошима поки що у Путіна проблем немає. Ну, вони, бачите, що вони зробили першу в чергу. Вони постаралися нам максимально відв'язати рубль від долара. Повністю вони не можуть піти з валютного ринку, але вони внутрішній, принаймні, оборот грошей вони максимально відв'язали. Це їх не спасло ні від інфляції, ні від нічого, але це дало можливість і включати друкарський станок, і продавати втихую, продавати золотовалютні резерви для того, щоб виплачувати ці гроші, ну, ці гроші за війну от найманцям. До речі, ну а для громадян Росії на сьогоднішній день підйомні вже сягають більше мільйона рублів. Це $10000, тільки підйомні. Це говорить про соціальні настрої в Російській Федерації. Вони за мільйон рублів вони вже не особливо хочуть. Деякі регіони вже є цифра 1200-1300 тисяч рублів. На жаль, грошей, внутрішніх грошей у них достатньо. А я, до речі, бачила в деяких що телеграм-каналах на початку травня, що ось ці найманці, зокрема із Непалу, вони от на початку травня намагалися навіть от дезертирувати з армії Російської Федерації. І з'являлися навіть відео, на яких вони там ламаною російською скаржилися на жорстке поводження військовими керівниками армії окупантів і навіть розповідали про те, що вони не хочуть воювати в лавах армії Російської Федерації. Такі факти вам відомі? Так, дійсно. Так, до речі, з цього ж почався міжнародний скандал, коли оці непальці почали дзвонити додому і розповідати родичам, як над ними тут знущаються, як з ними поводяться і, що саме головне, не виконують умови контракту, не виплачують гроші. Але вони забули, що у них паспорт в кармані інший лежить вже не непальський, а російський. І з ними поводяться як з громадянами Російської Федерації, але другого сорту, от другого гатунку. Так що тут і от звідти пішов скандал. Такі випадки є. Вони і дедалі трапляються. От но бачите, що вони роблять? Вони намагаються оцих іноземних громадян, які відмовляються там приймати участь в бойових діях, вони намагаються перевести в частини, розташовані на території Російської Федерації, або в тилові частини. Тому що ну, там трошки інші нрави і обичаї, як кажуть. От. І ці хлопці не тільки тікають дезертири, але вони хапаються за автомати. І даби не нариватися на величезні скандали, пов'язані з тому числі з перестрілками, вони їх просто іноді прибирають з фронту. Іноді дійсно створюють умови і тихенько їх вбивають. До речі, коли ми говоримо от про непальців, які ви казали, що вони там телефонують своїм рідним, щоб скаржитися потім на ті умови, ну і, власне, на все те, що відбувається навколо них, то якщо я не помиляюся, то от саме у Непалі існує навіть відповідальність, якщо громадяни цієї країни будуть воювати на війні в Україні на боці армії росіян. Давайте так, міжнародне право чітко регулює, що таке комбатант, а що таке некомбатант. Некомбатант – це от саме ті найманці. А комбатанти – це ті люди, які з дозволу своєї власної країни, вони приїхали і підписали, допустимо, у нас є інтернаціональний легіон, і вони підписують контракт зі Збройними силами України і воюють в складі Збройних сил як військовослужбовці Збройних сил, але залишаються громадянами своєї країни. І країна знає, що вони воюють, і вона це дозволяє. От, а тут в більшості країн світу
місцеве законодавство доволі сурово карає за найм для участі в бойових діях. Дякую вам за роз'яснення. І підсумовуючи нашу розмову, мабуть, таки можна тоді зробити основні висновки про те, що Росія, вона не збирається зупинятися, вона дійсно прагне шукати союзників, партнерів, нарощувати свою військову потужність. Але що ще важливо, що таки навіть у окупантів є проблеми з бажаючими відправлятися вмирати на війні в Україні. І про це також свідчить ось те, про що ми з вами говорили, про вербування африканських громадян. І головне, що ці проблеми потрохи починають наростати. Їх стає все дедалі більше. Так, нехай вони наростають, бо чим більше проблем у окупантів, тим менше роботи у нас, але нам все одно своє робити, а це підтримувати сили оборони і наближати перемогу. Вам же, пане Олеже, я дякую, що знайшли час та долучилися до прямого ефіру на 24-му каналі, ну і за таку якісну і цікаву розмову. До побачення, будь ласка. Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Олег Жданов, військовий експерт.